було відмічено, що бюджет – це основний фінансовий документ і держави, і кожного органу місцевого самоврядування. Ми відмічали на відмінності. Бюджет, місцевий бюджет і бюджет Одеської міської територіальної громади на 2022 рік є, сказати, що нема відмінності, це неправильно, тому що є відмінності. Відмінності в зв'язку з тим, що було прийнято законопроект 5600, це про внесення змін до податкового кодексу. І ми врахували ці змінності. Це має відношення до стягнення плати за землю, податку на землю. 3 роки у нас не застосовувався механізм індексації нормативно-грошової оцінки і індексації землі. Тому ми рахуємо, що це буде збільшення податку більше, ніж на 40 мільйонів гривень. Тобто буде застосовуватися індекс інфляції, який буде за результатами 2021 року. Орієнтир – це десь 107%. В зв'язку з цим будуть збільшення. Крім того, ми виділили кошти 18 мільйонів 800, вперше така велика сума, департаменту земельних ресурсів, в тому числі із цих коштів буде спрямовано на проведення нормативної грошової оцінки нашої землі і також на проведення інвентаризації. Відмінністю в дохідній частині ще ми відмічаємо – це акцизний податок. Ми чули багато протягом останніх років, коли були такі пропозиції, щоб частину акцизного податку забрати з місцевих бюджетів. На сьогоднішній день, в цьому році, у нас акцизний податок з палива, він справляється по механізму саме при вході, коли імпортується або коли це виробляється на території. А потім раз в півріччя нам доводять таку частку, як говорить, затверджується постановою Кабміну, і ми отримуємо кошти. Такий же механізм пропонується в слідуючому році по акцизному податку з тютюнових виробів. Тобто не так, як сьогодні при реалізації в роздрібній торговлі стягується цей податок, а якщо будуть імпортувати або виробляти на території країни, будуть сплачувати такі виробники акцизний збір, а потім в залежності від регіону, скільки по регіону було реалізовано по цій частці, будуть спрямуватись надходження. Ми рахуємо, що додатково також по цьому податку буде більше 50 мільйонів гривень. Крім того, вже було відмічено, що нам місто Одесі виділена субвенція на реалізацію міських інфраструктурних проєктів. Я знову ж таки відмічаю, що це єдина субвенція і лише для нашого міста. Звичайно, ми сьогодні б також мали бажання знати, який буде порядок її використання, але в будь-якому разі ці кошти конкретно для територіальної громади міста Одеси виділені. Відносно видаткової частини, то ми відмічаємо нову відмінність, це перш за все те, що ми будемо фінансувати знову професійно-технічні училища. Ці заклади були 1,5 року на експерименті, вони фінансувались з обласного бюджету. Ми вже провели з департаментом освіти перемовини з керівниками цих закладів, на яких умовах ми будемо їх фінансувати, а умови якраз будуть те, що вони будуть фінансуватись згідно регіонального заказу. Тобто ми будемо за кошти бюджету готувати ті спеціальності, буде проводитись набор в ті групи, які необхідні для міста Одеси. Тому що у нас були приклади, наприклад, група набирається оператори комп'ютерного набору або секретарі керівника. Я задавала питання, скажіть, будь ласка, покажіть мені керівника, у якого секретар закінчив професійно-технічне училище. Ми розуміємо, що таких немає. Відносно видаткової частини, сьогодні ми прийняли бюджет розвитку витрати, але не розподілили по об'єктам. Було багато різних думок, пропозицій і таке інше, і суб'єктивні, як я говорю, об'єктивні фактори, але враховуючи, що все-таки
ну, майже місяць до кінця року, ми побачимо, по яких об'єктах використали кошти, по яких ні, і все-таки з більш таким зваженим підходом підійдемо в наступному році на черговій сесії, яка буде там наприкінці січня або на початку лютого. Лише виділили окремі об'єкти, які ми називаємо перехідні, і щоб там не зупинявся процес. Це по управлінню дорожнього господарства Іванівський шляхопровід і окремі об'єкти – це наші лікарні, це наші фасади в історичній забудові по управлінню капітального будівництва. Всі інші витрати ми будемо ділити, як я вже сказала, на наступній сесії. Але кошти передбачені вже по головним розпорядникам. І, звичайно, сьогодні вдячна депутатам за підтримку наших соціальних програм. Це і програма «Рівність», це і програма по гендерній політиці, це програма по захисту соціально незахищених. Така була дискусія в залі. На жаль, ми, як департамент фінансів і профільний департамент праці та соцполітики, ми готуємо велику таку аналітичну записку, пояснювальну інформацію до проєкту рішення. І там всі питання, які сьогодні задавались, вони були перераховані. І були наведені приклади, скільки ми виплачуємо різним категоріям мешканців міста Одеси. Це і багатодітні сім'ї, це і сім'ї, де дітки-інваліди, це і сім'ї, які мало забезпечені. Наприклад, така була дискусія по дітям війни. Коли декілька років назад у нас було багато учасників війни, можливо, це не має якби значення, яка сума виділялась, ми самі цю категорію включили. А потім із депутатів були пропозиції, що учасники війни, їх вже стає з кожним роком все менше і менше. І сьогодні було сказано, що учасникам оборони міста Одеси, захисникам міста Одеси, ми збільшили в 2 рази, тому що їх залишилось дуже мало, і 2,5 тисячі і 5 тисяч – це невеликі кошти. А діти війни, у нас їх значна частина. І всі ці категорії ми виплачуємо навіть по цих 800 гривень, це більше 40 мільйонів гривень. Я думаю, що це дуже велика сума. Крім того, ми продовжуємо виплати нашим медпрацівникам, які захворіли, і сім'ї, де медпрацівник помер. Зовсім нова позиція в нашій програмі, і це також було висловлено і депутатами, це проводити таку реабілітацію медпрацівникам, які не які перехворіли, а які працювали і працюють в наших опорних лікарнях. Тому що дуже така тема, є і нарікання до наших медпрацівників, але, ви знаєте, дуже складно працювати в таких умовах, як вони працюють з хворими на ковід. Тому словами медпрацівників-професіоналів вигорання йде. І сьогодні ми хочемо націлити нашу роботу і виділити кошти на оздоровлення медпрацівників. Це, можливо, і реабілітація, це, можливо, і психологічна реабілітація наших медпрацівників цієї категорії. Було також питання по розміщенню коштів на депозити. Дуже складне, мабуть, питання для людини, яка не має профільного фаху там економіста, фінансиста, і дуже складно розуміти. І я лише десь рік тому зрозуміла, чому виникає те питання. Тому що коли думають саме по цьому питанню, дивляться зі сторони як керівника якогось бізнес-проекту. Звичайно, якщо б це була структура комерційна, то брати кредит і ложити на депозит – це зовсім було б невірно, ну, неефективно. Але у нас чуть-чуть друга структура в тому плані, що у нас бюджетні кошти, і ці бюджетні кошти знаходяться, ще раз повторю, на казначейських рахунках. І нам
нам за ці кошти ніхто нічого не сплачує. Чому не сплачує? Тому що у нас є таке законодавство, ми сьогодні цим не користуємося, і слава тобі Боже. Але декілька років тому, коли у нас було невиконання планових показників і нам недостатньо було коштів до кінця місяця, у нас є норма, і ця норма і в діючому рішенні про бюджет перебачена, що ми маємо право отримувати короткотермінові позички в органах казначейства. І коли ми брали оцю позичку, то ми за неї нічого не сплачували. Тому, як говориться, в рівних умовах ми беремо позичку, не сплачуємо, але наші кошти лежать також там безкоштовно. Але я, наприклад, як керівник фіноргану, до себе ставлю питання – ефективність використання тих коштів. І я наводила приклад, і це приклад конкретний, підтверджений, що починаючи в першому півріччі, десь після лютого місяця, у нас почало таке накопичення там до 200 мільйонів гривень, а в другому півріччі у нас були залишки і 200, 500, і навіть в окремі дні були по 700 мільйонів гривень. Тому ми вважаємо, що це неправильно, що ми, маючи таку можливість, а ця можливість передбачена бюджетним кодексом, як воно буде в слідуючому році, це ми побачимо разом. Але додаткові кошти, навіть 15 мільйонів гривень, це також кошти. На що я також за дефіцитом часу не зупинялась, але питання, яке виникало просто, які наші плани по запозиченню, сьогодні я сказала, передчасно це розглядати питання. Але хочу відмітити, що ми своєчасно виконуємо всі свої боргові зобов'язання, своєчасно сплачуємо відсотки по нашим запозиченням. І головне, коли у нас є така можливість, ми виконуємо свої зобов'язання достроково. Загалом в 2021 році ми зекономили бюджетних коштів біля 50 мільйонів гривень. Це і за рахунок зменшення ставки по кредитуванню, і за рахунок дострокового погашення.